Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games. Мене звати Ігор, поряд Ілля і... На столі... І це сокирник на столі, так. Да. На столі сокирник і багряний страж. Так. Да. І вони з гри «Темна гавань» ще Лепелева. І це в нас вже буде друга спроба пройти наш четвертий сценарій. Якщо не дивилися попередньо, нашу спробу ми програли. І не змогли завершити перемогою ось нашу четверту нашу справу. Тому, згідно з правилами, ми маємо її перепройти. Плюс ми зрозуміли, що ми робили не так, і як ми маємо робити правильно. Да. Так. Ось так ось. Проаналізували трошечки наш бій і спробуємо цього разу виграти. Давайте ще раз, що в нас тут за ритуальні камені? Це завдання знищити всі викличні камені, потім вбити всіх ворогів. Тобто ми в попередній спробі знищили всі камені, але, на жаль, не спромоглися знищити всіх ворогів. Вступ. Ви підходите до позначеної на мапі будівлі старої бійні, однак вас чекає несподіване видовище. Вся будівля згоріла дотла, від неї залишилися самі руїни. Найпевніше це сталося зовсім недавно. Ви добре пам'ятаєте, що до вашого полювання на березі тихої річки бійня була цілою. Все-таки доволі підозріло, що пожежа сталася саме тоді, коли ви збиралися дослідити це місце. Підозріло, хоч і не зрозуміло чому. Не зайве буде трохи понишпорити серед обуглених уламків і спробувати докопатися до суті справи. У єдиній вцілілій частині будівлі ви знаходите сходи, що ведуть до кам'яного підвалу, і вирішуєте спуститися. Що нижче ви спускаєтеся, то сильніше запах гниття, а потім він взагалі огортає вас, немов задушлива ковдра. Ви вже почали розмірковувати, чи не повертатися назад, аж раптом до вас долинають звуки наспівів. Манера співу і інтонації дуже схожі на ті, які ви чули на кораблі з кривавим вівтарем. Невдовзі ви добираєтеся до джерела звуку. Короткий коридор від сходів веде до великої відчиненої кімнати, повної бузовірів у червоних мантіях. Їхні співи все гучнішують, і підлога починає сильно трястися. Від помиражених руїнами чотирьох монолітних каменів по підлозі розповзаються тріщини. Стеля теж починає обвалюватися, додолу падають величезні уламки. Ви зосереджуєтеся на єдиній цілі, намагаючись на деякий час викинути з голови всі події кількох останніх тижнів. Якщо ви не припините цей ритуал прямо зараз, то будете поховані тут живцем. І особливі правила, переконайтеся, що на початковій руці кожного персонажа є карта здібності лише рівня 1, це так. Кількість карт на руці повинна відповідати значенню у правому верхньому куті планшету вашого персонажа. Так. Особливі об'єкти – це викличні камені. Кількість очок здоров'я кожного викличного камня дорівнює кількості персонажа плюс 1, тобто по 3. Вони можуть бути цілями тільки ближніх атак. Коли ви знищите 2 викличні камені, прочитайте розділ 1. В принципі, ми це вже все знаємо. Я просто це ще раз нагадав, що нам тут потрібно робити. І давайте одразу пороставляємо все, що нам потрібно пороставляти. Це пастки. В них по 3 поранення. В кожній. Так, далі. Це в нас будуть монетки. Монетка в нас буде тут. Монетка в нас буде тут. Тут і навіть тут. Але скриня вже не приходить, тому що скриню ми вже відкрили, дізналися, що там, і скрині в нас не буде. Але приходять наші бузовіри. Давайте сюди один, сюди елітний. Давайте ми його помітимо, що він елітний. І тут в нас приходить кам'яний голем. Тут у нас приходить кам'яний голем і ось так. Прийшов сюди кам'яний голем. Добре. В принципі, я думаю, що, мабуть, все. Єдине, що нам залишилося визначити, де ми будемо починати, на яких комірках ми будемо починати. Ти будеш тут, так? Да? Ну, добре, я тоді буду тут. Мабуть, якось так. Буду я просто починати. Хочу, зрозумів, я хочу його атакувати. Ну, добре. Так, в принципі, ми вже готові будемо розпочинати бій. Єдине, що я планшет наших стихій знову ж таки покладу сюди, щоб його було видно, що ми заряджаємо, що ми не заряджаємо. І нам залишилося тільки роздати карту цілий. А, ні, чуєш. Я буду ось тут.
Я готуватися буду одразу. Я одразу підготуюсь просто. Тобто ти не будеш атакувати Базовіра? Ні, я думаю, я оту карту зіграю. Я не знаю, що таке ота карта. Ну, що я улюбленець. Ну. Щоб накидувати прям круто. Так, обираю собі дві карти цілий. Останній потім... раз в мене не вийшло це, до речі. Так, і я беру собі якісь дві карти, і ми маємо обрати собі тільки одну ціль з них. Ну, а поки ми будемо обирати, я думаю, що вже можна поставити вподобайки цьому відео, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви ще не підписані, залишити коментарі по суті цього бою, який буде відбуватися. Ну і дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Якщо ще не долучилися, то в описі до відео є посилання на те, як це зробити. А я ще болію. Да. Так. Слухай, Ігоре, а що таке ОЗИ? Очки здоров'я. Так, угу. Так, так. Угу. Так, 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 так. Ну, в мене все погано вийшло. В тебе все погано? Так. Да. Угу. Угу. Стоп. Так, ладно. А можеш мені... Я вибрав собі одну карту. Обіснити? Цю скидаю. Що це таке? Консерватор. Не перекладати карти здібності у 100 сутрат, щоб скасувати поранення. Ти можеш скасовувати поранення, якщо тобі назначають поранення, ти можеш їх скасовувати, скидаючи або одну карту з руки, або дві карти зі скиду. Ми просто цього не робили. Тобто це зараз саме оптимальний варіант? Можливо. Ми не знаємо, що це таке, да? Чому? Ну просто не було необхідності. Ну тоді я її беру. Добре. Інша скидається. Да. Ну, це я вже знаю, що в тебе за карта. Ну, да ладно. Ну, я не знав ще. В принципі, все, ми готові розпочинати, да? Тому поїхали. Давайте. Да, в мене 10 одиниць здоров'я, в тебе 8 одиниць здоров'я. До речі, а що нам дали оці? Досвід? Так. Да. Ну, коли назбираєш 45, перейдеш на другий рівень. А, тобто вона мені десь зарахувалася. Так, да, так, да, так. Да, да. Добре, добре, зрозумів. Так що, скажи мені, будь ласка, ти будеш атакувати його в цей раунд? Ні. Ти не будеш його атакувати в цей раунд? Я зрозумів. На жаль, але ні. Хоч, ну, слухай, я можу йому на... А ні, не можу. Угу. А я відштовхнути нікуди не можу, так? Да? Ні, там поряд нічого немає. Я хочу щось зробити. Ну, добре. А, ну я знаю, що я можу зробити. Так, ну я одна в мене є, а зараз я подумаю, що мені потрібно буде зробити ще. Угу. Да, давай, я все ж таки спробую так, щоб я... Ось так. Все, я визначився. Поїхали? Давайте я отсюди покладу. Я визначився, в мене 10. Ну... Чого ти мукаєш? Ну... Так, давайте я перемішаю картки Бузовіра. А я кам'яного голема. І в нас приходить 65. Він вже після нас ходить. Угу. Кам'яний голем 28. 28. Це було близько. Тобто, в нас виходить наступна історія. Давай. Спочатку йде багряний страж, потім в нас йде сокирник, потім в нас йде кам'яний голем. А він, і до речі, потім буде. Бузовір. Так, угу. Да, кам'яний голем буде доволі хорошо. Буде швидко бігти. Ну, добре. Добре. Угу. Так, а що буде? А що в нього? А, рух в нього... з мінус один. В нього ближня атака. Так, да, в нього ближня атака. І це не дуже добре, тому що я планував, що я його підтягну під себе. Ну, мабуть, не буду підтягувати під себе тоді. Хоча рух мінус один. А як ти його бити будеш? Ну, добре.
Все, тоді починаємо. Я починаю, у мене ініціатива 10. Давай. Я роблю тут базову дію, переміщуюся на 2, але мені достатньо всього на одиничку переміститися. А чому? Тому що далі є вогняний серп, атака на 3, дальність 2, і потім можу притягнути на одиничку. Але, і плюс заряджаю собі вогник. Але я не буду відповідно притягувати, тому що він буде рух мінус 1, в нього рух на 2, тобто він на важкодоступну зайти не зможе. І атакувати мене не зможе, і це непогано, тому я просто його хочу атакувати. Давайте я перемішаю свою карту модифікаторів. І тому я дальність 2, атака на 3. Полетіли. Перша атака на Бузувіра, і це плюс 1. О, крутяк. Це плюс 1. Це непогано. Тобто я цілих 4 йому наношу, тобто він майже помер. Ну як майже, в нього 6 життів, це у нас який? Це у нас одиничка. Йому 4 прилетіло від мене, я кинув серпом і прям по самим щупальцям. У нього 2 здоров'я залишилось? Так, да, у нього 2 здоров'я залишилося. Я походив. Ну я його не доб'ю. Твій хід. Ну і ладно, він атакувати мене не буде. Звісно, я не можу. На 6 атакувати. Ну, ти скинеш тоді цю карту. Ну, це, да, думаю, не найкращий варіант. Да, тому що попередній раз я виснажився перший. Так, ти дуже швидко всі карти поскидав. І... Так, ти граєш улюбленця, отримуєш 2 досвіду, кладеш сюди свій жетончик сокирку. Знову є 2 досвіди. І рух на 3 і заряджаю. Угу. 1, 2, 3. Дійде тоді до тебе. Так, да, тоді ось так, давай. Угу. Добре. Все, походив? Так. Да. Прибирає, да, свою цю. Тепер у нас буде ходити кам'яний голем. В нього рух плюс 1. Він рухається на 2. 1, 2. Угу. І далі атакує, але нікого немає. Але якщо кам'яний голем виконав дію рух, він зазнає одне поранення. О, да? Тобто він зазнає, да, він трошечки... Це 5-й, він трошечки поламався, поки рухався. Але ж в нього щит. І що? Щит, коли його атакують. А, тобто воно не впливає. Далі бузувіри йдуть. В нас одиничка, двоєчка і шістка. Ось в нас одиничка. Він має порухатися на мінус 1, тобто і потім атакувати в ближній атаці. Він не може сюди перейти, тому що це важкодоступна територія, і він приходить сюди відповідно для того, щоб наблизитися. А важка, зачка, але... важка доступна, тобто там треба 2, так? Да? Да. Угу. А в нього виходить, що рух з мінус 1. Виважений удар. Він би сильно вдарив би, але на щастя не дійшов. Ну, да. Тепер рухається на одиничку елітний. Бузувір і теж нікого не може атакувати, і цей бузувір теж рухається на одиничку, нікого не може атакувати. Ну все? В принципі, все, так. Да. Добре. Поїхали. Так, тепер кінець раунду. Ми маємо трошечки згасити наші... Так. Я тобі пропоную. Ти мені я пропонуєш. Його доб'ю. Я його доб'ю. Ти його будеш добивати? Так, да, ну і будь ласка, да, я буду перший ходити. Так. Це менше, ніж середина. Ось так ось тобі скажу. Тому що цифру не можна називати, а ось так, я думаю, можна. Але це мої роздуми, звісно ж. Так, ну ладно, мені тоді потрібно буде атакувати камінчик, мабуть, так? Да? Ну, напевно, так. Да. Мені потрібно буде... мінімум треба, щоб ти ходив на 2. Мені потрібно буде атакувати камінчик. До речі, потім... якщо ти не доб'єш, я тобі в наступному ході допоможу. Добре? Так, і це у нас отак. Ігоре. Кого не доб'єш? Камінь? Якщо ти не доб'єш камінь, то я тобі допоможу його добити. Ну, а ти його зараз вб'єш? Так. Да. 2 поранення йому залишилося. Ну, додати? Я сподіваюся, так. Да. Добре, тоді в мене 14. Ну. Відкриваємо. Бузувір. 82, і це потрібно буде потім. Ой. А тут 10. А тут
10. І тут потрібно буде потім затасувати. Ну, ладно. Тобто, спочатку багряний страж, потім... спочатку кам'яний голем, багряний страж, сокирник і потім бузувір. Бузувір буде дуже сильно бити. Він буде стріляти на 3 і атака плюс 1. Тобто, в нього нечистиве полум'я спрацює. Це дуже, дуже не... Тобто, і тут питання. Все ж таки, ти його будеш добивати? Ти його зможеш добити? Ну, в мене 3. В тебе 3, так? Да? Ну, сподіваюся, що ти його зможеш зробити. Ну, чисто теоретично, щоб на всяк випадок, я можу в нього 6 сокир кинути. Та потім тобі підіймати її потрібно буде. Ну, от, так. Да. Тоді в цьому питання. Треба чи не треба? Ну, ти можеш зробити спочатку атаку з сокирою, а потім в тебе рухи і здобич. Так, я так і планував. Здобич ти зможеш зібрати з... Монетку. І монетку, і сокиру свою. А, ну, а так і буде здобич? Я думаю, що так. Да. Добре тоді. Здобич, ну, тоді думаю, все, так без проблем, я його вб'ю. Тоді, значить, я рухаюся... Ні, куди ти рухаєш? А, точно. Кам'яний голем. Рунічна віддача. У цьому раунді щоразу, коли фігурка атакує кам'яного голема, ця фігурка зазнає 3 поранень. Він нікуди не рухається, і він просто стоїть і щось рунічну собі тут світиться. Хай можна собі він просто розламає камінчик? Так, я буду отак от. Все, він походив. Тепер я буду ходити. Я виконую базову дію переміщення раз-два. Я сподіваюсь... Я його доб'ю, да. Я сподіваюсь, ти його доб'єш. І тут я хочу атакувати камінчик на 3. Атакую камінчик на 3, і в мене мінус 1. На жаль, камінчик ще залишився живий. Ну, що я можу сказати тобі? В нього 3 житті. Щит я не задіяв, тому в мене досвіду не приходить. Все? Да, я походив. І тепер ти ходиш. Так. Давай я б'ю його сокирою, звісно, на першого. Ось тут одиничка, тут і на кам'яного голема поставив. І це говорить про те, що в тобі плюс 3, тобто в тебе 3 плюс 3. 0. На 6 ти його атакуєш і відповідно ти його вбиваєш. Ось так ось. Після нього залишається монетка, але... і після нього залишається твоя сокира. Я йду сюди і її збираю. Рух і здобич. Знову я монетки збираю. Її. Добре. Все, так? Да? Да. Угу. Ти походив, і тепер бузувіри. Спочатку цей, він не рухається. А, він не рухається? Не рухається, але в нього дальня атака на 3. Раз, два, три. Не дістає ні до кого. Це не дістає, але заряджає вогонь. Так вони рухаються. Вогник, вони не рухаються. І тому все. Тому ми далі, походили. Далі, тепер ми. Постриваю, оцю потрібно замішати тепер. А ось тут не треба. Не треба. Цю потрібно замішати. Так, так, так. Ну, що я можу тобі сказати? Хотів би я б тобі монетку зібрати. Можна? Ні, ти бий бузувіра оцього. Ну чого? Страшного. То так. Сам ламаєш себе в безпеці всіх, а я йду битися, да? Да, Ігоре? Як так можна? Так, давай подумаємо. Подумай. Подумай. Так, перше оце, а друге в мене буде. Так, оце я взяв. Так. Угу. А я його не вб'ю, да? Напевно. Не знаю. В нього 8 життів. І він, до речі, важку рану наносить, якщо. А я готовий. Попи, флейтаємо.
Так, ти готовий, так? Да? Да. Ну, давайте, давайте я зараз подивлюся, що я як хочу зробити. Дивіться. Угу. Ось так ось. Добре, я приблизно так і хочу зробити. Да. Поїхали. 18. Так, до речі, у нас же ж куди? Раунд пройшов, і тому в нас трошечки розрядилася стихія. 18. 6. Ну, я... Відкривай кам'яного голема, а тут знову нечистиве полум'я. Я не хочу. Знову та сама історія. Я хочу перше ходити. Скільки в нього? 28. У нас виходить ось так. Але знову він буде стріляти. Він на 3 і буде дуже сильно стріляти. Тому може не... Ну хоча... А в тебе є на 4? А, в тебе немає на 4, да? Що? Атака на 4 в тебе немає. У мене є на 6. В тебе є атака на 6? Не бачу. Да. А тут нема. Ну ладно. Бо він буде дуже сильно бити. Ти і причому допоможеш? Важку рану. Так ти мені допоможеш? Так я зараз доб'ю камінчик і кудись по... Ти мені не допоможеш? Ну я можу підставитися під нього, щоб він мене атакував важкою раною. Зачем? Добре, ну раз ти хочеш, щоб я тобі допоміг, я виконую базову атаку. А ти його не вб'єш? Я виконую базову атаку на камінчик, і це мінус один, цього достатньо. Я пробиваю камінчик на 3, і він стає зруйнованим. Перший камінчик ми зруйнували. Так, і тепер в мене є, дивіться, рух на 4, і витратити полум'я щит 1 до кінця раунду. Тобто я таким чином трошечки захищуся від цього. А ти хочеш підставити? Але він важку рану мені точно нанесе. Ну, ти ж кажеш тобі допомагати. Так я думаю, ти його поб'єш. Мені ж камінчик треба було зруйнувати. Раз, два, три. Щоб легше було. Раз, два. Три. Я, наприклад, можу сюди прийти. А, чи так чуєш, в нього ж трудність буде. Ігор. Ну, так, да, я хочу, щоб і трудність була, і все-все було, щоб все одночасно було. Так може, щоб ти під нього щоб не підставився? Щоб цей не стріляв. Раз, два, три. Я не можу ставати сюди, я, мабуть, сюди тільки. Раз, два, три. Раз, два, три. Це до мене не дострілить. І це непогано. Я прийшов до нього в притул, витратив полум'я. І в мене є щит плюс один. Да, ну важку рану я отримаю, але я думаю, що це не буде сильно... Ти її полікуєш? Ну, я думаю, що якось полікую, да. Якось полікую. Так, добре. Я прийшов, витратив, і в мене є і плюс... А, і в мене ще навіть один досвід з'являється. О! Так, все, я походив, тепер твій хід. Коротше, да, рух на 3, я до... Раз, два, три. Ну, раз, два, три, ти можеш... Ось тут вона була, ось тут. Ну, закінчилася. Я її заряджав. Угу. Вона закінчилась. Куди йдеш? Ну, в притул не зовсім тобі буде зручно підходити. Ну, я ж, напевно, раз, один, два, три. Ну, в тебе два, раз, в тебе два дальність. У мене 3 дальність. Де в тебе 3 дальність? У мене 2 дальність? 2 дальність. Ти за мене став? Ти йолки. Якісь незрозумілий. Ну, ладно. Ну, тоді стріляю. А, ну я на нього ще не кину. Це в нас другий. Угу. Давай. Тобі ж нічого не буде? Не знаю, подивимося. Це ти вже зіграв. Ні, ну, зачекай. Ну за тобою. Давай. Ну, а щось буде тобі? Тут ти атакуєш, да? Ігоре. Що ти хочеш? А щось буде, якщо... Ну, не знаю. 3 плюс 3. На 6 його атакуєш, правильно? Давай плюс 2. Ех. На 5. Ти його атакував на 5 з 8, і він залишається живим. Ну, там до
вбити його було мало шансів. Прибираю цю штуку, ти вже походив. Тепер кам'яний голем. Ходить, в нього рух плюс один. Раз, два, він біжить. Атака Ой. Мінус два, дальність три, притягнути, параліч. Коротше, тут повний набір, але, слава Богу, ще до нас він не добіг. А тепер в нас нечистиве полум'я. Атака з плюс один, дальність три. Він мене атакує, але він мене атакує з трудністю. Ну, по-перше, він заряджає вогник. Він мене атакує з трудністю. І в нього атака на три, тобто в нього на чотири атака. Відповідно, в мене один щит є. Ну, тут і так з трудністю він буде атакувати, але питання, чи буде, чи дати мені ще один щит, щоб в мене два було. Ну, так може, так. Ні, не потрібно. У мене один щит є. Він буде атакувати зараз на базові, на 4 і модифікатор. Щось мені здається, буде боляче. Так, да, так я ще і важку рану отримаю, крім того. Крім всього того, я ще і отримую важку рану. Ну, а що робити? А ти полікуватися зможеш? Ну, сподіваюся, що ти мене полікуєш. І це плюс один. Один, а трудність теж плюс один. Ну, коротше, трудність мене не врятувала, тому він б'є мене на... Чотири. Три плюс один – чотири, плюс один – п'ять. На п'ять мене б'є. Мінус один щит на чотири. Раз, два, три, чотири. І дає мені важку рану. Звідки в тебе той щит? Він завжди типу? Ні, він скинеться наприкінці раунду. Так, цей не атакує, він не дістає. Раз, два, три, він просто не дістає. Тому всі походили. Тут маємо затасувати. Так, да, не дуже вдала історія. Ну, що робити? Так, ця штука скидається. Тут трошечки... Згас. Але тобі дякую, звісно. Ну, я тебе прикрив собою. Ти мене врятував. Так. Так. Чуєш? Я не можу його звідси відштовхнути туди. Не можеш. Якщо я тут буду. Не можеш. Правила відштовхування, тому я і здивувався, що ти там став. Якби був би отут, ти міг би його відштовхнути на оцю штуку. Так а чого ти не сказав? Ну, це ж гра. Ну, окей, ладно, я зрозумів, що мені треба робити. Я готовий. У мене дві карти залишиться. Як і в тебе, да? Да. Я теж готовий. Ти зможеш допомогти його добити? В нього скільки життів? Я його думаю, я доб'ю. Ти думаєш, що ти його доб'єш, да? Угу. Ладно. Все, готові? Да. Поїхали. У мене 32. 25. Відкриваємо. Бузовір. 50. Фу, слава Богу. 64. 64. Сокирник перший. Багряний страж після того. Ой. Ага. Все, поїхало. Так, а тепер давай подумаємо. Стій. Давай подумаємо. А, ти його хочеш просто дальньою атакою? Дивись. Рух на два. Усі вороги на сусідніх клітинках зазнають по одному пораненню. Тільки не забудь, що після того тобі потрібно буде цю карту видалити. Я знаю. Ну, ти впевнений, що на початку готові видаляти? А я все одно цей. Ти можеш виконати базову дію руху на два. Дивись, я перший рух на один, так. Другий рух на один, я дістаю, я йому два поранення наношу. Ну, чи може все ж таки, ну, я не знаю. Ну, в нього 5 з 8, ти його все одно не доб'єш таким чином. Ти його так можеш просто... спробувати оцією. Зрозумів, так більше просто шансу, хоча я не знаю. Ну дивись, в тебе є два варіанти. Або в тебе отут плюс три буде дальню атаку зробити. Так в мене немає. У мене немає. Чого немає? Ось в тебе атака, дальність три, ціль три, сум'яття. В мене немає чого. Чи на ньому? Так на ньому вже є.
На ньому вже можете додати плюс 3 до будь-якої своєї дальньої атаки. Правішу атаку перемістіть жетон улюбленості зі своєї карти на ціль, коли... А, ні, не можеш, да, залишайте на який ворог. Можете повернути жетон улюбленості з клітинки, якою... Угу, да, погоджуюсь, що ти не можеш плюс. Дивись, я спробую його добити, в мене буде атака... А я що робити? В мене буде атака на 2. Ну, тобто я його навряд чи повністю б'ю. Мені бажано, щоб ти його трошечки коцнув, ти можеш базовою дією підійти. Якщо я його доб'ю звідси. От сюди. Ні, базовою дією, раз-два, сюди базовою підійти. Базовою дією підійду сюди, якщо я не доб'ю, ти доб'єш, а якщо я його доб'ю, то ти підеш камінчик ламати. Я все одно не зможу нікуди піти. Чому? Я буду лікуватися. Я буду лікуватися. Камінчик. І тут питання в тому, що ось цей хлопець може до нас прийти і нас атакувати, якщо ти станеш тут. Він рух на нуль. А, рух на нуль, так. Да. Атака нуль з плюсом. Так, да, не може прийти, погоджуюсь. Ну окей, давай, приймай рішення, ти перший ходиш. Ну давай сюди, якщо ти ходити не будеш. Раз-два, добре. Ти базово виконав, і тепер ти атакуєш... На 3 не базово. На 3 ти один досвід одразу отримуєш. А, ну я просто думаю, як так встати, ну ти так ніяк не станеш, да? Ні, не стану. Ну, щоб він камінчики це чіпнути. Ну, я зрозумів, ні, так воно не виходить. Добре, тоді давай бити. А, постривай, він атакує з нулем. Може тоді я його, може ти дійсно камінчик зараз атакуєш, а я його спробую добити. Як? Атака на 2, усі атака вороги на сусідніх клітинках. Ну, в мене немає оцього жетону, тому... Так давай, може я буду його атакувати. Ну, добре, бий. Давай, б'ю його. Угу. Плюс 0, я його вбив. Ти атакував на 3. Відповідно, в нього було 5, да, ти його добив. Досвід отримав. Ну все, тобто я все. Тепер ти тільки ходиш. Так, зараз хвилинку. А він точно до тебе не дострілює? Хто? Бузовір. Інший. Ні. Точно. Так він же ж ходить все одно. Він же ж на 2 ходить. Тепер дивіться, я роблю лікування на себе для того, щоб скинути важку рану. Ігоре! Та тихенько. І отримую один досвід. Ну подивись. Що? Ну він на 2 ходить. Ну. А потім ближня атака. А, ближні. Так, і в мене і там, ну там, тут атака і важку рану, або переміститися просто на 2. Переміститися на 2. Так. А він теж нікуди не далеко не зайде. Ну добре, давайте я просто перейду на 2, як базове. Так, хух-хух. Ладно, я думав відпочити, зробити довгий відпочинок, але здається не вийде цього зробити. На 2. Куди мені можна підійти? Та нікуди мені не можна підійти, тому що тільки за цією монеткою, там де сокира твоя, ну ти ж захочеш на неї теж стати. Ну да. Ну отож, тому я не знаю, що мені, куди мені рухатися. Я не знаю, куди мені рухатися, насправді. Чого? Ну а куди мені? 2. Куди мені порухатися? Ну, значить, я стою на місці. Ні. Ну, а що робити? Якщо ти не хочеш, щоб я став сюди і забрав монетку? Ну. Ладно. Ну, вставай. Чуєш? Байдуже. Байдуже. Так, добре. Добре. Все. Я завершую. Бузовір ходить на 2. Піу. Не атакує, бо нікого не дістає. І в нас кам'яний голем рухається на 1.
знову ж таки нікого не дістає, і в нас настає новий раунд. Це і останній. Тут, і тут було б непогано зробити довгий відпочинок, наприклад, мені б. Але я розумію, що зараз не час. Але я розумію, що зараз не час, тому. Ні, ну в принципі, слухай, я можу їх двох атакувати. Атакувати атакою на три, але я цю карту скину. Ну так може зарано ще скидати. Давай, ми минулого разу так зробили так, як ти хотів, і нам не вистачило потім карт для того, щоб виграти. Тому тут така собі історія. Дивись, я не насправді буду камінчик бити. Насправді історія наступна. Я можу. А, я не дістаю цього. Я можу атакувати. О, у мене зараз, в принципі, комбо буде, напевно. В тебе буде комбо? Або ні. Ні. Дивись, в мене насправді тільки одна зараз ідеальна позиція, з якою я можу атакувати. У мене буде дальня атака, я можу або його атакувати, або його атакувати. Ну, я в будь-якому теж разі, ми варіантів немає, в мене 16. Ну. Привертай. Ну. Тебе 39, у Бузовіра 46, тут 72. Тобто Багряний Страж перший. А можна залишити, як було? І там все без змін. Дивись, давай свої синхронізуємо дії. І кого бити, то будеш. Дивись, я можу стрибнути ось сюди. І атакувати або цього, або цього. Ти подивись, будь ласка, яка в мене ось тут діє. І верхня. Атака 2, дальність 4. Додайте плюс 2 до атаки та здобути 1, якщо ціль позначена вашим жетоном улюбленості. Тобто плюс скільки? Плюс ні, ти, на 7. Ця штука буде працювати тільки тоді, коли ця ціль вже позначена улюбленістю. Ми минулого разу зробили помилку. Воно не працює в той самий момент. Тому що я перечитав оцю картку, і дійсно, після того, як ти атакував, тільки після того ти перекладаєш цей жетон улюбленця, і тому це буде тільки при наступній атаці спрацьовувати оця штука. О, в тебе дальність 4, і ти можеш дві цілі атакувати. Ти і ту можеш атакувати. Ігор. Ау. Я тобі казав. Ну ось, да. Мене не чув. Чув. Все тоді. Добре. Стоп, ну ти можеш скинути, ну тобі доведеться скинути. А, ні, ну це не дуже приємна історія. Це не дуже приємна історія. Ладно, кого? Давай. Кооперативна гра. Добре, давайте. Я можу насправді, хоча може відскочити від нього, щоб він до нас не добіг і не а, він дальність 3. Якщо Кам'яний Голем виконав дію атаки, він зазнає 2 поранень. А атакує він на цілих 4 буде атакувати з дальністю 3. Раз, два, три, раз, два. Тобто він до тебе дістає. Я можу, наприклад, відстрибнути сюди. В мене є стрибок. І звідси атакувати на 3 дальньою атакою. А я цим його паралізувати. А я цим буду його атакувати. Так, але тобі бажано теж кудись відійти, тому що він до тебе раз, два, ну, до тебе дострелить. Тобто ти можеш базовим рухом кудись відійти, наприклад, сюди, для того, щоб... Я помирати, звісно, не хочу, ви не подумаєте, але... Ну, типу... Ти готовий прийняти удар? Ну, ти відлічився з пораненням. Ну, так, да, я прийняв на себе. Ну, в тебе є щит, насправді, ти там зможеш лікування. І в мене лікування є. Угу. Добре, давайте, тоді я починаю все одно. Я що зробив? Я зробив рух стрибок, а щит в мене додався. Ти стрибок робив? Так, да, я от сюди стрибнув. Пуньк. І тепер я сліпучий серп, я кидаю з серпом. Зачекай, а якщо ти наоборот, якщо ти по голем будеш атакувати, щоб він мене не атакував? Він все одно буде атакувати. Чого це? Того це. В тебе ж ота штука якась. Ну, параліч. Він просто не порухається.
А він і так нікуди рухатися не збирається. Ну да. А цей, до речі, буде атакувати і мене, і тебе, сум'яття давати. Ого. Угу. Ну, коротше, така собі історія. В мене якраз щит є, це мені допоможе. Я стрибнув сюди і атакую його. В мене базова атака на 3, плюс 1. Ху-ху, на 4 його. На 4 йому. 6, це 6, йому 4. І параліч йому, тобто він рухатися не зможе. Йому параліч, він рухатися не зможе. І все. Я походив. Тепер твій хід. В нього залишилося дві рани. Раз, два, три. Раз, два, три, я чотири. Я опять за тобою. Ти навіть і до цього дістаєш. А, ну ти тільки по одному можеш, да. Ти тільки по одному можеш. Угу. Так, оцю я базову зробив. Да. Ну і тепер будеш, буду атакувати. Будеш атакувати цього? Атакуй. Ну, звісно. Плюс один. О. 2 плюс 1 – 3. Вбиваємо ми цього бузувіра. Тому що 4 плюс 3 – це 7. І відповідно ми його вбиваємо. Він залишає по собі монетку. Мені здається, цього разу ми трошечки краще йдемо. Так мені здається. Тому що я не витрачаю карти направо-наліво. Так. Бузувір у нас закінчився, тому поки що немає бузувірів. А кам'яний голем нікого не атакує і не зазнає два поранення. На жаль. Раз, два, три. Да, він ні до кого не дострілює, нічого не зробив. Тут в нас йде зменшення нашої цієї сили. Що, ти вперше будеш збирати монетки? Ну, подивимося. Я думаю, що давай зробимо ще один хід і спробуємо його таки десь піймати. Хоча, стоп, ми ж не закінчили. В нас закінчилися карти. Давай перше моє. І тепер ми маємо зробити перепочинок, тобто одну з карт ми маємо випадковим чином скинути. І це я дуже теж цікава тасую. Механіка гри. Я теж тасую, так. Да. Угу. Опа! Лікування. Ой. Лікування не дуже хочеться скидати. Тому що мені зараз би полікуватися самому. Тому я втрачаю одне здоров'я. Можу собі це дозволити, тягни наступну. А від цього я відмовитися вже не зможу. Давай. Ладно. Сильна карта, але всі в мене сильні. І що хуже? У мене всі сильні карти. Давай. В тебе глибокі порізи. Ну, це ближня. Да, ближня атака. На 3. Ну, ладно. І тут ближня атака ладно, внизу. Ну, ладно, ладно. Що, скидаєш? Ну, напевно, да. Угу. Окей. Все добре, да. Ну, як добре. Будемо далі щось робити з цим всім. Я трошки хочу підлікуватися на фоні цього. Ти не проти? В смислі, ти мене кидаєш? Ні, я тебе не кидаю. Не хвилюйся. Ну все, тоді добре. Я тебе не кидаю. Так, тепер питання. Питаннячко. А що, як і куди? А взагалі, я можу його винести, але ні. Ти можеш його винести, але ні? Але ні. Як це? Ну, якось вийшло так. На 2, 1, 2, да, мені все вистачає. Ну, тоді все, да, я буду, будь ласка, перший ходити, не застосовую свої 0,6, 10, оце все. Це. А чого? Чого ти вирішив? Я все одно буду лікуватися, тому байдуже. Постав верхню карту. Давай, ні, так чого це я буду ставити верхню карту? Нормально. Постривай, ти хочеш, щоб я верхню поставив? Так я пошуткував. Якщо ти просто лікуєшся, то це раз, два та й все. А потім я буду ходити.
Ну, я от, ну, окей, добре, давай. Все, готовий? Поїхали. 16. 24. Відкривай голема. Він не 83. Тасується. Добре, він буде рухатися. Лікуйся. І атака цілі всі вороги на сусідніх, тобто він всіх буде атакувати, але ну, нікого не зможе атакувати. А це погано. Так, я перший. І перший в мене йде стрибок на 2 і щит. Ідемо за монетку. Стрибок на 2. Ура! Ігор монетку забере. Откуди? Так. Я на неї поки що стрибнув. А тепер питання. Цікаве. З одного боку, а з іншого боку, може стати сюди, щоб потім бити камінчик. Я зможу сюди стрибнути і потім бити камінчик. Він до мене все одно не дійде. А до мене дійде і буде бити. Якщо ти сюди прийдеш. Ну. Ну да, я таки планував. Так, а може все ж таки забити на монетки і піти до камінчика? Типу, як звичайний Ігор? Ну я ж все ж таки на стороні світла. Ти щось це... маєш проти варварів? Так, я все ж таки прийшов сюди. Рі і тут я лікуюся на 4. Раз, два, три, чотири. І в мене ще один досвід. Це вже 3 досвіду я отримаю. О, як і в мене. Так. Окей. Ну, тепер твій хід. Тобто, рух на 2. Угу. 1-2. Угу. Ну, ось так ось. Угу. І б'ю його на 3. Здальністю 3. Поїхали. Угу. Давай. Пау-пау-пау. Плюс 0, в нього один щит, тому 2 поранення йому летить. А мені буде більше. Да. Я це не подумав. Тепер кам'яний голем, рух на 1, він приходить сюди і б'є тебе з мінус атака, з мінус 1, тобто він б'є на 2. Ти відкриваєш чи я відкриваю? Ну ти. Я відкриваю і це мінус 1. Ти можеш навіть щит задіяти, та якщо ні, хочеш. Навіщо? Одне поранення, так? Да? Да. Добре, одне поранення влетіло, всього лише одне поранення, тому я думаю, з цим все буде добре. Так, все, походили, це в нас закінчилося, і я думаю, що на цьому зробимо, це сюди скидається, я думаю, на цьому зробимо невеличку паузу, і будемо продовжувати вже після невеличкого відпочинку. Ну, а всі, хто не поставив досі вподобайки, давайте якраз це зараз і зробимо, підпишемося на канал, якщо, не дай Боже, не підписані, залишаємо коментарі, і до наступної зустрічі, побачимося в наступній частині. Пока-пока! Пока-пока!